мерзотна лампа і бутирка, а духи тут ведеться повірка, у суведінні тебе та дівчака, і готовиться атака, за нього ти ще сповняла. Ну і скажи, що мамка заплата. Перво, політору ти налазиш, скоро, лампа та стефазиш, третє. Дівча друго, вида, всичко друго, а сам найгибрид фараона, ставам на озбори шампіона, луцем і тубаний легенда, мовим всичко на момента, а сам найгибрид фараона, тисі, грека там і одобона, тисі, найгуляна там вітерка, з тебе мачкам без отстивка. Найгибрид фараона. Галіш лампа, тайка звер само, холодить ти послує у слату, шепіть тебе в земляку, ну вода вам іска. Перво, полігнозом і далазіш, соро, поділяє пасіш, третє, та обіча це грубо, аж не буде всічко другу. А сам найгибрид фараона, ставам на обори шепіньона, луцем і тубане легенда. Може всічко на момента, а сам найгибрид фараона, тисі, вітка там і от балкона, тисі, найгуляма та вітепка, з тебе мачкам без обстрибка. Подаряв ти світа, сміс на газ, а тут вас, сіма тут щастя, мастран, перегран, допомога для тіда. Не натрій, дай шампанську і сумці, а кажи, кому попіс. А сумней, ти макс, зараз колона, даже скачень та заплата, могу тясну, де ти вставла. А сам найгиб фараона.